Шановні колеги, шановні виборці, я хочу зробити заяву про злочин. Про злочин проти духовних основ людини, про злочин проти людської гідності. Вперше за останні 30 років на планеті Земля готуються знести православний храм. Знести, тому що український. Знести, тому що люди, які моляться в цьому храмі, вірять в Ісуса Христа і сповідують православну віру, а не покруч руського міра. Це відбувається в місті Ногінськ Московської області. Ті віруючі, які хотіли захистити свій храм, їх адвокат піддаються нагінкам, в адвоката стріляють, людей визискують, б'ють, мордують. Це відбувається тоді, коли в Криму, на Донбасі, на окупованих територіях вбивають мусульман, викрадають протестантів, б'ють, викрадають і мордують, закопують в братські могили тих, хто не хоче бути з московським патріархатом. Дорогі виборці, я хочу ще і ще раз наголосити, що віра православна – це не про ракети і не про літаки, які освячують митрополити Московського патріархату. Віра християнська – це про любов, це про єдність і солідарність. Про яку солідарність ми можемо говорити, коли московські попи, які роз'їжджають на Бентлі, які освячують зброю, якою вбивають українців, кидають людей зараз на стіни Верховної Ради для того, щоб Верховна Рада не припинила духовне рабство. Найогидніше, що зараз, в ці хвилини, Московський патріархат збирає прес-конференцію проти тих законів, які мають припинити це духовне рабство. Вони не беруть солідарності з нашими православними, яких мордують в Москві. Вони не стають поруч з тими, кого Христос заповідав любити, тобто з гнаними. Вони стають на бік агресора. Вони стають на бік визискувача. Тому ми маємо захистити себе. Візовий режим, про який говорив Народний фронт і говорив спікер Парубій, це найменше. Ми маємо всією країною, всім товариством міжнародним стати на бік тих, кого зараз мордують в Москві, кого зараз мордують в Луганську і в Донецьку. Я хочу сказати нашим православним братам, тим християнам і мусульманам, яких зараз страждають за віру на окупованих територіях і в Росії, що ми з ними, що Дух Святий дихає там, де хоче, а не там, де йому це дозволила Московська патріархія.